6 липня 1885 року у Парижі вперше вакцинували людину від сказу. Це зробив французький вчений Луї Пастер. Він прищепив 9-річного Жозефа Мейстера, якого вкусив скажений пес. Серія ін'єкцій тривала 2 тижні. Шансів вижити у хлопчика майже не було. Але вакцинація була успішною, і дитина одужала. Згодом зі щоденників вченого стало відомо – він тестував препарат на кількох тваринах. А для проведення досліджень йому довелось особисто збирати слину з пащі собак. І в підсумку відкриття Пастера врятувало мільйони життів. Голівудському актору, сценаристу і продюсеру Сільвестру Сталлоне сьогодні 77. Дебютною для нього стала роль у фільмі для дорослих. Тоді гонорар Сталлоне був лише $200. А от шалена популярність прийшла до актора з виходом спортивної драми «Роккі». Він не лише зіграв головну роль, а й написав до стрічки сценарій. Фільм здобув 3 премії «Оскар» і невдовзі отримав продовження – ще кілька частин. Сталлоне також мав успішні роботи у стрічках «Нестримні», «Рембо», «План втечі». Загалом він знявся у більш як 50 кінороботах і продовжує свою кар'єру. 6 липня 1958 року відкрили Національний комплекс «Експоцентр України», в народі ВДНГ. Його будівництво тривало 6 років, а оформлювали павільйони найкращі архітектори, художники та скульптори країни. ВДНГ займає 287 гектарів. На цій території розташовані 180 будинків і споруд. Деякі з них отримали статус історико-культурних пам'яток України. Особливу увагу відвідувачів привертають вугільна шахта та оранжерея. Нині на ВДНГ проводять виставки і масові розважальні заходи. Це одне з найулюбленіших місць відпочинку киян та гостей столиці. А яким буде 6 липня 2023 року, залежить від кожного з нас.